Фіксувати ще ось ці 1.40 гривні, на які по договору вони піднімають автоматично ціну. У мене питання до вас, скільки ми будемо це терпіти і чому міський голова нічого не робить. Кожного місяця за цей рік Лубний водоканал в середньому до 400 тисяч гривень витрачає зайвих коштів. Зайвих коштів. Ці кошти можна було б витратити на зменшення витрат, на підвищення ефективності. І питання, чому нічого з цим не робиться. Тому, друзі, давайте працювати разом. Бо я думаю, якщо вам сподобається і ви будете дивитися це відео активно, коментувати, я думаю, що ми їх зробимо більш регулярними і не тільки з теми водоканалу. Тому, друзі, підписуйтесь на наш канал. Кожен ваш підпис, кожен ваш коментар дає можливість побачити, як може більшій кількості людей наші відео. І ми вдячні вам за вашу підтримку. Ми працюємо для вас.